Так. Всім привіт. В общем, Сіп Торнадо закінчую вже практично роботу з ним. В общем, перебралося і пішла модернізація. А яка модернізація? Запчастини кладу вже від Херсонця. Оці резинки вони підходять. І по ціні нам підходять, і по якості. Я теж думаю, що вони будуть ліпші, ніж ці. Ланцюг поміняли. Тут все, що було, що не крутилося, вже буде крутитися, вже він буде повноцінно працювати. Далі. Це від Херсонця. Вал коротший. Тут має, навіть треба 125, а цей має 116. Ну не підходить воно. Передня частина все. Далі. Що тут маємо? Тут редуктор вже поставив. Ау, трохи травмувався. І трохи болить. Зірочки поставлені наші вже. Переточено було. Ну, наші поставлені, тому що бо ті там підуставші були. Ця зірочка поставлена менша, тому щоб обороти були більші. Тут стояло на 28 зубів, але то не була його рідна, то десь рідна виходить, показує каталог 24. То поставили таку, ремінь поставили вже суцільний на ножі і розбираю редуктор, який приводить в дію вентилятор. Зараз його буду збирати, класти, як то кажуть, на місце. І от, в принципі, така картина. Кукурудза не за горами, а її треба збирати буде. Ну і по редукторі. Редуктор зараз поміняю подшипнички. ЗВЛ-узькі буду класти, теж непогані. Зірочки оце ці, що були. Оце була така зірочка. Ну і то карню дали проточити, а ця зірочка була на ножах велика. Поклали меншу, щоб більше оберти були. Якось так. Зараз міняю підшипник і збираю редукторчик. Збираю цей редукторчик, щоб приводив в дію вентилятор. Щоб воно здувало лапушеню. І в принципі така система, така картина на сьогоднішній день. Робота практично в завершальній стадії, треба просто поставити бляхи буде. Ну, ці всі защити, ну то вже таке. Основне перебрано. Основне перебрано. Тут поперебрано, шату нема, ну в принципі має бути в відео роботі, то потім буде, я покажу. От якось так. Тому коротеньке відео, всім здоров'я. Я йду дозбирувати редуктор. Сонце у нас, звісно, гріє. Вчора чуть-чуть дощик пішов, такий ледя-ледя, але і за то, як кажу, дякувати Богові. Ну, працюємо, якось так. Всім здоров'я, мирного неба. Я беруся працювати.